Доброго вечора. Вітаємо вас на соціальному освітньому проєкті «Школа ІТ-професіоналів Профіт» при Національному аерокосмічному університеті імені Жуковського ХАІ. Мене звати Дмитро Чумаченко. І у нас в гостях сьогодні Ярослав Важнюк, засновник найгарячішого, мабуть, стартапу українського PetCube. Власне, не буду затримувати. І тобі слово, Ярославе. Дякую. Привіт, Дмитро. Привіт всім, хто нас дивиться і буде дивитися. Там ми сьогодні поговоримо про те, які в Україні є стратегічні переваги на глобальному ринку для того, щоб будувати майбутні мільярдні компанії і як їх використовувати. І я сподіваюся, що серед тих, хто це слухає, дивиться і буде дивитися, є ті люди, які долучаться до побудови цих компаній. У мене є деякі слайди. Я думаю, що справді, напевно, це буде востаннє, коли я буду показувати ці слайди. Я вже не один раз показував їх для різних аудиторій. І я з часом доходжу до висновку, що напевно, цікавіше ділитися знаннями і досвідом все ж таки не в форматі якихось презентацій, а в форматі питань-відповідей. Тому, ну, ось такий от анонс. Зараз це напевно, остання така презентація, яку я роблю. Отже, три стратегічні переваги України в глобальній конкуренції за мільярдні компанії майбутнього. Сьогодні цей виступ буде складатися з двох частин. Спочатку я трохи розкажу про компанію PetCube, це бізнес, співзасновником якого я є. І це справа, якою я займаюся останні 8 років. І під час цієї подорожі, власне, прийшли ідеї, які будуть викладені в другій частині цього виступу. Ідеї про те, як будувати глобальні компанії з України, які у нас є для цього переваги, і чому Україна одне з найцікавіших місць у світі для того, щоб такі компанії робити. Отже, в PetCube ми винайшли фактично першу у світі спеціалізовану камеру для спостереження за домашніми тваринами. Це була камера, оснащена лазерною іграшкою, якою можна було віддалено керувати за допомогою смартфону. І з цього ж смартфону дивитися на відео, що відбувається з вашою твариною, з нею говорити. І таким чином, фактично, PetCube стали як смартфонами для тварин. New York Times у 2020 році сказав, що PetCube – це найкраща камера з 3D-диспенсером, тобто пристроєм для викидання корму. Це тут мова про PetCube Bytes, наш другий, скажімо так, хронологічно пристрій, який ми запустили, це камера для тварин з пристроєм для викидання корму. І тут знизу справа можете побачити третій менший пристрій, який називається PetCube Cam. Ми його запустили лише цього року. І він був запущений як такий найбільш масовий пристрій з базовою ціною $39.99. Він дуже добре, звичайно ж, продається. Нашу компанію згадували багато медійних особистостей, вона отримала багато медійної уваги. Емма Вотсон сказала, що це найкраща камера, чи то найкращий мобільний, її улюблений мобільний додаток. Елен представляла PetCube на своєму відомому в Сполучених Штатах Елен Шоу. Ну і так далі, можна багато розказувати про цей бізнес. Основний наш ринок в Сполучених Штатах. Все виробництво, скажімо так, весь дизайн, вся розробка відбувається в Україні, і виробництво відбувається в Китаї. Ми побудували такий бізнес на 3 континенти. Я пропоную подивитися коротке відео про PetCube Bytes, щоб відчути настрій і те, як PetCube, як бренд спілкується зі своїми споживачами, також зрозуміти, як виглядає, працює цей пристрій. Say hello to PetCube Bytes, the smart pet camera with Amazon Alexa voice control. I like smart. Can it spy on my dog? Of course. Even that small? Beyond a doubt. He's got big personality. Can it see in the dark? Oh, yeah. That's my kitty. Cute. Can he hear me? Crystal clear. Who's a good boy?
for? You can load up treats inside. And what treats can I use? Your dog's favorites. Oh. Play fetch. Swipe up the check. Only net. Swish. Ralphie, where's my shoe? Let's go back and check your video history. You're loving this, aren't you? Kinda. Sorry, bud. We're out. Alexa, ask PetCube to reorder treats. Future delivered. Sing walk my dog? Sort of. We have tons of perks with our subscription, dog walkers included. So, this is like a smartphone for pets? Yes, but way, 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 way better. Так, це відео, до речі, було повністю зроблене в Україні, і акторами, з половини акторів це працівники компанії PetCube. Але ви по ньому не скажете, воно виглядає також як такий продукт світового класу, і насправді виглядає дуже дорого, а наші американські друзі часто питають у нас, хто вам робить відео, хто вам робить такий класний дизайн. Один з партнерів компанії, Андрій Клен, є дизайнером і відповідає нас за всю цю красу. І насправді ми навіть співзаснували ще окрему агенцію, яка називається Озеро Дизайн, яка займається саме дизайном для продуктових компаній. Поза тим, це дає вам якесь враження про цей бізнес, про те, що як ми робимо. І місія всієї компанії – це під'єднати тварин до інтернету і дати їм голос. Дати їм голос – значить навчитись розуміти цих тварин, розуміти, що вони хочуть. Звичайно, у тварин немає мови як такої, як мови людей. Але є чимало знаків голосових і знаків мови тіла, які вони подають, які можна насправді розшифровувати і розуміти з допомогою аналізу великої кількості даних, які проходять через наші камери. Так? Тобто це ну, такий self-driving для тварин в якомусь сенсі. І навіть у мене є таке улюблене моє порівняння, що є ось цей чоловік зліва, це Артур Сі Кларк. Він, до речі, стоїть на фоні кораблів з фільму 2001 «Космічна Одіссея», якщо хтось це дивився. І Артур Сі Кларк, серед іншого, відомий фразою про те, що «Every sufficiently advanced technology is undistinguishable from magic». Що кожна достатньо розвинута технологію, вона виглядає настільки круто, що неможливо відрізнити від магії. А справа, звичайно ж, є відомий український письменник-фантаст Іван Франко. І Іван Франко написав таку фантастичну книжку, яка називається «Коли ще звірі говорили». Це книжка казок для дітей. Насправді, PetCube своєю працею поєднує слова Артура Сі Кларка і Івана Франка. І дійсно старається зробити технологію, яка буде настільки крутою, що ми житимемо у світі, коли, здається, звірі говорять. І коли у вас в Фейсбуку є умовний чат-бот вашого якого-небудь бровка, який вам туди пише, що він зголоднів, або він хоче гуляти, або в нього там ноги болять, і йому треба до лікаря. І це дійсно виглядає фантастично, але це все повністю реально, базуючись на тих дослідженнях медичних, ветеринарних і етологічних. Етологія – це наука, яка вивчає поведінку тварин, ну, взагалі поведінку. Базуючись на тих дослідженнях, які є, і на тих даних, які проходять через наші пристрої, які є одним із найпопулярніших у світі камер для власників домашніх тварин, це все цілком реально. А 8 років тому це починалося ось таким чином, та, з такої триноги, підключеної до плати Arduino. Якщо хтось з вас на технічних спеціальностях, то ви знаєте, що це таке. З двох сервомоторчиків, які куплені були на київському радіоринку «Караваєвих дачах», лазерна вказівка якоїсь, видно теж з серії з кіоску в переході. І, звичайно, це все використовувало комп'ютер як свій основний комп'ютер, який вже під'єднувався через Wi-Fi до інтернету і так далі. І засновником цього був мій партнер Саша Нескін, який зараз є технічним директором в компанії. І його пес також до цього доклався. Пса звати Рокі. І історія полягає в тому, що Саша, його пес, коли залишався вдома, сам він багато гавкав, цим хвилював сусідів, а сусіди скаржились і обіцяли викликати міліцію. І Саша мав винайти щось, щоб собаку заспокоїти. І от з'явився PetCube. І це не була, скажімо так, не було ідеї робити це комерційним продуктом з самого початку. Тобто це був, ну, певний такий домашній винахід просто для себе. А потім, коли люди почали цікавитись цим, Саша думав, що можливо можна зробити бізнес із цього.
І так з'явився бізнес. Троє засновників, там десь досить давно фотографія зроблена. Тому, коли починали, нам було по 23-24 роки, були досить молоді, з невеликою кількістю досвіду. Там якісь кілька років попрацювали на різних роботах. І до чого це? До того, що троє дуже звичайних хлопців з Києва змогли зробити компанію, яка є номером один у своїй сфері, яка започаткувала новий ринок, яка продає продуктів на десятки мільйонів доларів, яка залучила понад 25 мільйонів доларів інвестицій, яка, знову ж таки, номер один на глобальному ринку. І це до того, що не святі горшки ліплять. Та? Тобто, звичайна людина з Києва, з Харкова, з Львова, звідки завгодно, може зробити компанію, яка буде мати глобальний масштаб, глобальний вплив, якою будуть користуватися мільйони людей, продуктами, якою будуть користуватися мільйони людей. От, і, власне, це підводить нас до другої частини. До другої частини про те, а як зробити, щоб таких компаній було не одиниці, там Подкуби, Grammarly, Ajax, Рідли і так далі, а щоб їх було сотні з України. І щоб вони були за масштабом в десятки, сотні, тисячі разів більше, ніж ці компанії, які я перерахував. От в мене з цього приводу є якісь думки, можливо, це ж, звичайно, не істина в останній інстанції, там, можливо, у вас будуть якісь інші думки, але, можливо, ці мої ідеї на щось вас наштовхнуть. Тобто, в мене таке є бачення, як трафарет чи такі креслення, як робити такі компанії з України і робити їх багато і в різних сферах і так далі. Що для цього потрібно мати, що потрібно використовувати. По-перше, чому, навіщо робити компанії націлені саме на глобальні ринки, а не на, наприклад, український ринок? Та? Яка з цього особлива така користь? Як на мене, глобальний бізнес надзвичайно важливий для обороноздатності країни. Чим більше ми інтегровані в світові економіки, тим більше світ про нас дбає. Та? Тому що коли у Франції стаються якісь теракти Шарлі Ебдо, то весь світ на наступний день виходить на вулиці з плакатами «Je suis Charlie Hebdo», і всі ж так хвилюються, або коли там горить собор Паризької Богоматері. Але коли в Києві горить будинок профспілок, або коли Росія нападає на Україну і забирає Крим, то весь світ просто глибоко стурбований. І це чому? Це тому, що вони не їздять дивитися на нашу Ейфелеву вежу, не їдять наші круасани в своїх кафе, не їздять на наших автомобілях, не літають на наших літаках, не заходять на наш YouTube щодня подивитися якесь смішне відео і так далі, і так далі. Чим більше ми інтегровані в світову економіку, тим захищенішою є ціла країна. Другий фактор – це те, що підприємці є новими рольовими моделями для суспільства. І якщо люди з такою пострадянською рольовою моделлю виходять із позицій типу «не украдеш, не проживеш», да? Вони думають про те часто, як переділити якісь блага, які вже існують, а не про те, як створити нові блага, то позиція такого західного світу і позиція цивілізованої людини, я вважаю, полягає в тому, що для того, щоб бути успішним, потрібно добре вчитись, багато працювати і створювати якусь цінність для світу. Цінність – щось, що потрібно іншим людям. І тоді ти стаєш успішним не лише в плані достатку якихось матеріальних благ, але це допомагає людині самоствердитись, самовиразитись. І це і є справжній успіх, а як на мене, створення якоїсь цінності, якогось добра для світу. І ще одна важлива причина, чому корисне таке підприємництво, це те, що воно, власне, дає пальне для економіки. Воно з зовнішніх ринків залучає інвестиції, залучає капітал, залучає гроші, за які люди купують продукти. І, звичайно, створює, робить працівників компанії заможнішими, робить власників компанії заможнішими і створює блага для країни, в якій ця продукція виробляється. Тому, як на мене, це надзвичайно важливо робити саме глобальні, орієнтовані на світові ринки компанії. Інша моя теза – це те, що Україна є одним з найкращих місць у світі на сьогодні для того, щоб почати технологічну, або навіть не обов'язково технологічну, але інтелектуально ємку
компанію. Чому? Є три причини, чому це так. По-перше, одна з таких унікальних, от, власне, цих трьох стратегічних переваг України на глобальному ринку, одна з цих переваг – це те, що у нас є широкий профіль спеціалістів. Тобто ми там одна з, можливо, десятка країн у світі, яка може побудувати великий літак. Чому? Тому що такі речі, як літакобудівництво, вони потребують великого діапазону експертиз у різних сферах, починаючи від авіоніки до електроніки, до матеріалів і так далі, і так далі. І справа в тому, що ми одна з небагатьох країн, яка має великий діапазон спеціалістів в усіх цих сферах. І, звичайно, у нас був великий військово-промисловий сектор в часи радянської окупації, і він залишився нам у спадок. І це стосується не лише, насправді, військово-промислового сектору. В медицині у нас є великий діапазон спеціалістів, взагалі в багатьох науково-ємких таких областях. Це є люди, які можуть створювати продукт світового рівня якості. І чим більше цих сфер, на поєднання цих сфер якраз часто з'являються такі унікальні продукти, щодо яких інші, скажімо так, географії у світі, їм складно з цим конкурувати. Друга цікава риса – це те, що вартість освіченої праці в Україні одна з найнижчих у світі зараз. І при цьому це абсолютно не значить, що рівень життя цих людей є низьким. Я насправді говорю не лише про програмістів, але й про інженерів дуже різних спеціальностей, і про неінженерів, про фахівців з маркетингу, про юристів, про економістів. Україна дає освіту світового рівня часто в цих напрямках, і у нас є люди, які є спеціалістами світового рівня, які можуть створювати продукт для світового рівня. Але при цьому вони отримують зарплати, і на ці зарплати насправді досить добре живуть, не світового рівня. І на цьому дисбалансі це наша велика перевага. Якщо хтось є підприємцем, і ця людина створює, умовно кажучи, за ті гроші, за які в Штатах можна побувати один завод, в Україні можна побувати їх 5 або 10. Там можна побувати один мобільний додаток, тут можна їх побудувати 10. За ті гроші, за які у нас створили антикорупційну систему ProZorro, в Америці, я підозрюю, що не зробили би і 20-ї частини такої системи. І завдяки ось цьому дисбалансу, продаючи на глобальні ринки, залучаючи інвестиції на глобальних ринках, але використовуючи, витрачаючи гроші на виробництво цих цінностей за українськими мірками, ми дуже сильно виграємо порівняно з глобальними конкурентами. У нас з'являється так звана нечесна перевага, і ну, це в хорошому сенсі, з точки зору інвестора. Вона, якщо в тебе є якась така перевага, то це класно. І третя дуже цікава риса українська, яка, я думаю, є недооціненою, можливо, недоосмисленою, це те, що схоже, що у нас є покоління, яке хоче ніби довести, на що воно здатне, що після 300 років існування України без своєї державності, чи української нації без державності, зараз це як пружина, яка була стиснута, і тепер її потенціал вивільнюється, і ми бачимо ці маніфестації креативу в абсолютно різних сферах, починаючи від трьох революцій, які в Україні сталися і були зроблені саме креативним класом, мовно кажучи, інтелектуалами, а не голодними масами. Та? Це різні трошки типи революцій. І до великої кількості креативу в найрізноманітніших сферах, від затишних кафе і ресторанів до класної цікавої музики, до класної архітектури. Це речі, які я бачу, постійно отримують визнання на глобальному рівні, що українська музика, що архітектура, що мода, що наша готельно-ресторанна сфера і багато інших речей. І якщо люди, які живуть в Україні, можливо, не можуть до кінця усвідомити, наскільки це є унікальним. Та? Мені пощастило пожити близько 6 років в Сан-Франциско, і десь по кілька місяців я жив, працюючи в Китаї, в Франції, в Німеччині. І ну, так влаштований, напевно, мій мозок, що всюди ти стараєшся якось рефлексувати, порівнювати це з Україною. І
власне, ось цей рівень креативності – це щось досить унікальне. Я не бачу подібного рівня навіть в Сполучених Штатах або, можливо, з Китаєм це можна порівняти з деякими областями. Так? Тобто у нас є три величезні переваги, яких немає в жодному іншому місці на земній планеті, на земній кулі. Це широкий профіль спеціалістів, це низька вартість інтелектуальної праці і це високий рівень креативу і людей, які здатні генерувати принципово нові ідеї на світовий рівень. І здається, що ж не так? Та? Чому ж, раз ми такі класні, чому ж у нас стільки труднощів і в економіці, і в політичному державному житті, і та ж Естонія створила там значно більше мільярдних компаній, ніж Україна, при тому, що населення її, напевно, менше, ніж населення Києва. Чому? Чого бракує? Та? Я це питання постійно собі задаю. І ми до нього доберемось. Але для того, щоб зрозуміти, чого бракує, та? І зрозуміти, як нам діяти, я думаю, що важливо слідувати такій формулі, яку, як я бачу стратегію, та? Що це є план перемоги, який базується на унікальних можливостях, на унікальності твоєї ситуації. Та? Тобто це слово, яке прийшло з військової справи, але стратегія – це не просто план. Це план досягнення дуже конкретної цілі, і він передбачає використання унікальності сильних сторін і слабких сторін. Та? Якщо наше військо стоїть тут, і у нас є кілька загонів лучників і кінота, а військо ворога стоїть ось десь там, і ми знаємо ландшафт місцевості, ми знаємо, де річка, де ліс, ми знаємо, скільки у ворога є цих військ, тоді ми можемо визначити, яка стратегія цього бою має бути для того, щоб ми перемогли, і ми знаємо, що ворог може зайти ззаду, де у нас є незахищений тил, і тому нам потрібно поставити там якісь перешкоди, якось уникнути цього ризику. І так само має бути стратегія для України як країни, але так само для кожного з нас наша індивідуальна стратегія, чи для наших бізнесів як підприємців, чи для нас як людей. Потрібно задавати собі питання, що в мене є сильного, унікального, що в мене є слабкого, і виходячи з цього будувати свій життєвий план. Щойно ми поговорили про три сильні риси, які є в Україні, і ми доберемось до слабких. Але перш я хотів би поговорити про те, які компанії мені здається варто будувати, та які у них мають бути характеристики. Одна з важливих характеристик, як на мене, це те, що це мають бути мегапроекти, амбітні великі проекти. Чому? Мій досвід з Підкубом і ті спостереження, які я проводжу, спостерігаючи за іншими компаніями, показую, що немає значення, чи у вас маленька мережа кіосків із шаурмою, чи у вас велетенський проект, який має на меті змінити життя мільярдів людей. Ви, як підприємець, вам доведеться працювати 24 години 7 днів на тиждень. І якщо все одно доведеться працювати пекельно і віддавати цьому весь свій час і всі зусилля, то значно краще працювати над чимось, що може стати дійсно великим. Ви можете зауважити мені, що чим більш амбітний проект, тим, можливо, вищий шанс невдачі, тим складніше його реалізувати. Частково це правда. Для того, щоб реалізовувати великі проекти, потрібні великі компетенції. Але мегапроекти не обов'язково повинні починати з чогось великого. Вони можуть починатись з чогось невеликого, але вони мають мати візію, мати глобальне бачення на те, як вони стануть справді великими і значимими. Чому це важливо? Це допомагає привабити вам людей, які є найсильніші спеціалісти в своїх областях. Коли Google сказав, що їхня місія «organize all the world's information», організувати всю інформацію у світі, то це звучало просто як як якийсь мед для всіх найкрутіших у світі спеціалістів з
програмування, розробки, роботи з даними і так далі. Це мрія гіка просто, організувати цю інформацію у світі. Це звучить дуже круто. Я хочу працювати в такій компанії. Коли Маск починав Tesla або SpaceX, він казав, наша задача прискорити перехід світу до відновлюваної енергії, або наша задача зробити людство міжпланетною расою. І це все місії, які звучать надзвичайно захоплюючи для найкрутіших спеціалістів у світі, для тих, хто останні десятиліття дивився «Зоряні війни» і «Star Trek» і мріяв про те, як людство буде літати в космос, а поза тим нічого, крім висадок на місяць, не отримали і не отримували дуже довго. Коли ви здатні сформулювати ось таку амбітну місію, то ви ніби берете в руки прапор, вилазите на пагорб, ставите його там і говорите, тут буде ось така от компанія, тут буде надзвичайно потужна компанія з виробництва кіно і мультфільмів, або тут буде наступний глобальний лідер з виробництва меблів, або ми будемо робити там океанські баржі, які працюють повністю на електроенергії, і там через 20 років весь світ буде возити товари на наших баржах. Коли ви заявляєте амбіції такого рівня, під цей ваш прапор, який ви встановили на пагорбі, швидко починають стягуватись класні спеціалісти, які готові працювати в вашій компанії, інвестори, яким цікаво в неї інвестувати, інші люди у світі, які дуже хочуть, щоб те, що ви маєте як візію, сталося, стало реальністю. Ті, кому бракує ємностей тих барж, які є вже зараз, та? Ті, хто потенційно стануть вашими клієнтами. І, умовно кажучи, у прикладі зі SpaceX, навіть якщо ця людина не працює в компанії SpaceX, а вона працює, умовно кажучи, чоловік, який є секретарем де-небудь в NASA, але бачачи цю місію велику, він настільки починає вболівати за компанію, що навіть на тому місці роботи, де він є, він зробить все для того, щоб ця компанія була успішною. Тобто не обов'язково людям працювати в вашій компанії для того, щоб вам допомагати. І саме сильні потужні місії, вони формують таке коло людей, які зацікавлені у вашому успіху. Друга річ, звичайно, в компаніях, які будуєте, потрібно використовувати всі стратегічні переваги, які є. Якщо ви є українці, ми є з України, одна з переваг, які у нас є, це дійсно широкий профіль спеціалістів, велика кількість людей, які там за п'яту частину від умовно американської зарплати можуть зробити продукт такого ж рівня якості. Це є сенс використовувати. І саме тому в Україні є сенс, замість того, щоб будувати кіоски із шаурмою, де ми насправді конкуруємо зі Штатами приблизно на такому ж самому рівні, та? як в Україні. Значно вигідніше будувати інтелектуало-ємкі бізнеси. І великі інтелектуало-ємкі бізнеси, тому що ваша перевага, по суті, масштабується з тим, скільки фахівців з вищою освітою, грубо кажучи, знаходять у вас роботу. Тому потрібно використовувати ці стратегічні переваги розумно. І, знову ж таки, потрібно цілитись на глобальні ринки, тому що так, ми знову ж таки отримуємо одну із стратегічних переваг. І приклади таких компаній, які я маю на увазі, та, це або індустрій, це, наприклад, тяжка промисловість. Вся тяжка промисловість від ракетобудування до військового комплексу, до поїздів, до водного транспорту, до автомобілів. Це сфери, в яких найближчі 50 років буде відбуватися величезна зміна цього складу, зміна технологій. Багато з цих речей досі працюють на технологіях, які були розроблені 50-70 років тому. І якщо прийти в цю індустрію з новим світоглядом, з розумінням того, як працює програмне забезпечення, як працює постійний ітеративний цикл покращення продуктів, в тому числі пропагований методологіями Lean, там Lean Startup є така книжка, в тому числі пропагований методологіями Agile, Scrum, які часто використовуються в розробці, в тому числі, як працює бізнес-модель типу стартап, тому що стартап як спосіб побудови бізнесу насправді є також досить молодою інновацією. І ті ракети, які будувалися колись з 50 років тому, і ті вантажівки, які досі робляться за закресленнями, які були зроблені 70 років тому і так далі, вони
вони не народжувалися таким чином. Речі, продукти, які будуть народжені таким чином, вони будуть сильно кращі, які будуть використовувати програмне забезпечення, мобільний інтернет, всі нові підходи, і які будуть дивитися на той новий світ, який є вже зараз, і створювати продукти для нього. Тому що ті продукти, які були задизайновані там 70 років тому, вони були створені для світу, який існував 70 років тому, для тих потреб, вони були класні для тих часів. Але зараз можна робити продукти значно краще. І в тяжкій індустрії дуже багато таких прикладів. А воно її недаремно називають важкою. Та? Тобто вона не тільки важка, тому що там метал, а ще й вона складна. І я можу сказати це на своєму прикладі, що це, напевно, не найкращий бізнес для початківця. Якщо ви маєте справу з фізичними об'єктами, у вас значно довше ви будете масштабувати цей бізнес до мільярдної компанії, у вас приблизно в 100 разів більше способів померти як бізнес, ніж якщо ви просто робите програмний бізнес. Але це дуже, дуже цікава сфера, як на мене. А друга сфера – це виробництво. І в цій сфері також величезне місце є для саме програмних рішень. Справа в тому, що заводи і те, як працюють заводи, це також одна з тих сфер, які дуже давно не змінювались і в яких порівняно багато інновацій. І тут можна багато всього класного придумувати, розглядаючи завод як продукт, фабрику або процес виробництва як продукт. І це, як на мене, надзвичайно цікавий напрямок. Технології у сільгоспі. Населення землі збільшується, населення землі збільшує кількість їжі, яку воно споживає на одиницю населення. І ця сфера є надзвичайно цікавою. Україна є одним із лідерів у світі по цілому ряду культур, по експорту цілого ряду культур. І тому тут є великі клієнти, які можуть бути споживачами цих інновацій. Насправді в Україну тут взагалі можна створити такий стартап-хаб глобальний, для того, щоб компанії з усього світу, які роблять інновації в агротехнологіях, приїжджали в Україну і тут це робили, і тут це випробовували. Надзвичайно цікаві можливості в цій сфері існують. Індустрія розваг. Надзвичайно швидко розвивається. Це стосується там відео, фільмів, комп'ютерних ігор, музики, всього іншого, подкастів там. Особливо мені здаються цікавими комп'ютерні ігри. Буквально кілька місяців тому я бачив дослідження, яке говорить, що комп'ютерні ігри можуть стати наступною великою платформою після персональних комп'ютерів, інтернету, соціальних мереж, мобільних телефонів. Та наступною великою платформою можуть стати ігри. І ми бачимо вже це на прикладах Fortnite або Roblox, які стають дійсно великими платформами. А тут є величезна сфера для інновацій, і в Україні дуже класні умови для того, щоб робити круті глобальні хіти в комп'ютерних іграх. Легка промисловість. Меблі, одяг, фармацевтика, ліки. Знову ж таки, сфери, в яких давно не було інновацій, а можна собі уявити, умовно кажучи, повністю роботизований завод меблів, де на вході входить деревина, через веб-сайт користувач кастомізує собі з певних стандартних блоків стіл, каже, що він має бути на 5 см вищий або нижчий, каже, що у нього має бути така форма кришки, відправляє замовлення, замовлення йде на завод, і роботи вирізають потрібний стіл, запаковують його, і через 2 години він виїжджає користувачем новою поштою або FedEx-ом, якщо це в Сполучених Штатах. Та? Не забуваємо про те, що бізнеси мають бути глобальні. Такого плану речі можна робити, починати. Їх можна починати з чогось дуже маленького, але маючи на меті щось дуже велике. Навчання і освіта – одна із моїх улюблених тем. Буквально за 5 хвилин перед цим дзвінком бачив, що черговий якийсь індійський стартап освітній залучив якесь фінансування за оцінкою 4 мільярди доларів. І всього-то-навсього цей стартап робить те, що допомагає людям підготуватися до вступу в університет. Тобто він навіть не дає якусь освіту як таку, чи ну, фінальний результат, він проміжний просто результат дає. Величезна сфера, надзвичайно важлива для всього світу. Надзвичайно давно не було в ній глобальних інновацій. Переходи від
того, що люди читали інформацію в книжках, на скелях своїх печер, до пергаменту, до книжок, до комп'ютерів, до YouTube-відео. Це є така дуже інкрементальна інновація, але вона це зміна медіуму, носія інформації, але вона не є зміною технології навчання по суті. Це все одно передача від одної людини певного якби потоку на всіх. Те саме, що я зараз роблю, передаю вам якісь знання. Принципові інновації в цій сфері можуть бути, якщо ми, наприклад, зробимо систему, яка буде знати, що я знаю, що знає кожен її користувач, і автоматично з певних атомарних блоків з елементами освітньої інформації будувати навчальну програму для цієї людини за вимогою. І мати таку властивість, як у Google Maps, що можна на будь-який елемент знань зануритись, як зробити зум-ін, або віддалитись і отримати досить абстрактне формулювання певної сфери. Це одна з ідей, яка в мене є щодо освіти. Є інші можливості, там питання того, як зробити так, щоб 5 мільярдів смартфонів, які є на землі, використовувалися людьми не для того, щоб грати в Candy Crush Saga, а для того, щоб якось збільшити рівень своєї освіти, збільшити рівень свого заробітку. Особливо це актуально для найбідніших з тих 5 мільярдів. Та серед них точно є мільярд людей, які ледве зводять кінці з кінцями, у них є смартфони, але вони не використовують весь потенціал цього доступу до всіх знань світу. Це цікава проблема. Як зробити так, щоб найталановитіші люди у світі були зацікавленими і мотивованими ставати вчителями або підприємцями у сфері освіти і навчання? Це цікаве питання, та тому що ми бачимо, що не лише в Україні, а по всьому світу часто вчителями, викладачами стають не найвидатніші представники суспільства. На жаль, а це надзвичайно важлива така суспільна роль. Є їжа, питання їжі, і те, про що я говорив раніше, чому люди їдять французькі круасани, але не їдять українські голубці. Як зробити так, щоб українська їжа була відомою у всьому світі і популярною, чи можна на цьому зробити класний бізнес? Я переконаний, що можна, і це, як на мене, цікава бізнес-можливість. Медіа, що робити з викривленням інформації в медіа, з тим, що відбувається маніпуляція через соціальні медіа? Це є велика глобальна проблема, і її можна і треба вирішувати, і в тому числі її можна вирішувати з України. Ще одна така з ідей, які мені приходили, це фестивалі. Та мені здається, що класно було б зробити величезний міжнародний фестиваль в Україні, коли цей ковід закінчиться нарешті, і такий, щоб Ріо-де-Жанейро, карнавал і Октоберський чи Октоберфест в Берліні просто кусали нігті від заздрощів. І бачите, це просто приклади таких ідей. Комусь із вас вони можуть здатися божевільними, але це приклади того, як можна мислити досить амбітно, і при цьому кожну з них можна почати з чогось невеликого. Все-таки, які є бар'єри, та які є ці наші слабкі сторони? Чому всі ті прекрасні речі, про які я розказую, досі не відбуваються в Україні? Як нам тут є кілька речей, які зразу спадають на думку. Перше, це геополітичні ризики. Та можна сказати, ну який завод тут будувати, якщо тут Росія під боком, танки зараз прийдуть, заберуть або підірвуть, немає нормальної охорони і так далі, і так далі. Такі ризики існують, але їх не потрібно перебільшувати. І є багато прикладів, де у світі існують подібні ризики. І насправді світова фінансова система вміє працювати з такими ризиками. Так, можливо, треба буде залучати фінансування під вищі відсотки. Так, можливо, буде там менша оцінка компанії, якщо мова йде про саме завод. Та якщо мова йде про групу з сотні програмістів, які сидять сьогодні в Харкові, завтра в Києві, післязавтра в Варшаві, то у випадку якоїсь критичної ситуації, то це насправді дуже мало впливає на можливість будувати таку компанію. Але, знову ж таки, і Ізраїль якось працює з геополітичними ризиками, і багато інших країн, і Сполучені Штати мають ризики у вигляді Північної Кореї, а також у вигляді тайфунів, цунамі, ураганів і так далі. І з цим можна працювати. Це не є якийсь блокер.
Інший тип ризиків – це корупційні ризики. Там можна говорити про те, що ой, корупція, все одно все заберуть, там податки і ще щось. Насправді, з точки зору податкової системи і з точки зору ось таких ризиків з корупції, ми, як на мене, зовсім не в такій поганій ситуації, як багатьом може здаватися. Попрацювавши в Сполучених Штатах, я вам скажу, що там також вистачає проблем з корупцією. Там значно вищі податки, ніж в Україні, і деякі питання там значно-значно складніше і довше бюрократично вирішувати. Тому проти корупції треба страхуватися, треба думати, як з цим працювати, але це також не повинен бути блокер. Ризики управлінські, ризики того, що у нас немає, скажімо так, історії сильних управлінців. Якщо в Сполучених Штатах було там 200-300 років капіталізму, то в Україні ми таким не можемо похвалитися. А у нас немає топ-менеджерів, які працювали в Netflix, Amazon, Apple, Microsoft і так далі. Або які будували банки типу Chase, або які будували величезні корпорації. І з цим можна працювати таким чином, що залучати капітал і далі купувати, наймати топ-менеджерів з тих ринків, де вони є, відповідного рівня якості. Знову ж таки, в Подкубі ми робили це і показали, що це може працювати, наймаючи VP of Sales в Америці, наймаючи там Chief Financial Officer, VP of Engineering, VP of Marketing. Ці всі люди працювали і успішно працювали разом з українською командою. Як на мене, також є багато, насправді, українських прикладів, якщо взяти, насправді, найбільші компанії там, людей з топу українського Форбсу, Дітеки і інші, там працює дуже багато менеджерів зі світовим досвідом, не обов'язково українського походження. Проблема з Дітеками в контексті цієї нашої розповіді в тому, що це якраз бізнеси, які з'явилися, базуючись на переділі певної власності. І, очевидно, там є інновації, але я не можу, напевно, ці бізнеси назвати інноваційними в тому сенсі, в якому топові американські технологічні компанії є інноваційними і можуть служити рольовим моделям. Як на мене, найбільший бар'єр – це поєднання ось цього браку досвіду, браку візії, браку амбіцій. Проблема в тому, що дійсно чимала кількість навіть тих підприємців, які в Україні з'являються, хоча у нас немає такої підприємницької традиції, та, що у нас був Радянський Союз, який всіх розкуркулив, тобто, по суті, все забрав всіх, хто міг щось більше менеджити, ніж дві кози відіслав на Сибір або розстріляв. І, звичайно, що у нас зараз тільки починає формуватися підприємницький клас. Але навіть серед тих підприємців, які з'являються, труднощі є з англійською мовою та і з розумінням, скажімо так, глобальних правил гри. І це одна з тих речей, які, як на мене, потрібно виправляти. І інше, звичайно, це є труднощі з амбіціями. Та? І це те, з чим я бачу свою особисту роль, боротися з цим та і закликати людей до того, щоб якщо у них є талант бути підприємцем, є сміливість для цього, то ставити собі великі цілі і не задовольнятися чимось маленьким, коли людина забезпечила собі якийсь базовий добробут, там має машину, квартиру, має на що вивчити дітей і на цьому говорить, гаразд, з мене досить. Як на мене, ні. Як на мене, якщо у когось є такий талант, він має розкривати його наповну і ця людина отримує від цього найбільше задоволення. Отже, я вірю, що за наступні 15-20 років ми створимо точно понад 10 єдинорогів, понад 10 компаній з мільярдною оцінкою, але також я би називав єдинорогами компанії, які мають вплив на мільярд доларів, та вплив на світ, позитивний вплив, сподіваюся. Тобто, якщо ви робите культурний проект якийсь, він, можливо, не коштує мільярд доларів, але якщо це нова Нобелівська премія, то в моєму розумінні це юнікорн. І це проект, який достойний того, щоб на нього витратити 10-20 років життя.
Для того, щоб це сталося, для того, щоб стати частиною цього успіху, цієї історії, що нам потрібно робити? Нам потрібно навчатись глобально, навчатись на у найкращих гравців у світі. Створювати це українськими силами, українськими ресурсами – це насправді наша унікальна перевага, яка дає нам дійсно нечесну перевагу перед багатьма іншими людьми. Розуміти, що той час, який ми інвестуємо в побудову бізнесу в Україні, з українськими ресурсами, людьми і так далі, він вартує того. Насправді, якщо думати про це чисто фінансово, фінансово значно вигідніше інвестувати час в побудову бізнесу в Україні, ніж, скажімо, кудись емігрувати і старатися, умовно кажучи, жити і думати про своє життя там. То я прожив 6 років в Сполучених Штатах, але я прожив там не для того, щоб емігрувати, а для того, щоб побудувати там бізнес, який будується в Україні, створює робочі місця в Україні і так далі. І ось цей час, який ви присвячуєте, працюючи з Україною, як на мене, він є серед всього іншого і ще й розумною інвестицією часу. На цьому у мене все. І закликаю вас всіх винаходити в Україні і створювати в Україні. І якщо у нас є якісь питання, то ми маємо ще 15 хвилин на те, щоб поговорити про це. Клас, дуже дякую тобі. Секунду. Питання у нас є. І також нагадую, що можете їх задавати ще у коментарі. Я якось буду об'єднувати питання, які у нас вже є, з тими, які виникли у мене. Ти сказав дуже цікаву для мене річ про стартапи єдинороги та про їх культурний вплив. Якщо говорити про стартап, то це в першу чергу бізнес. Як відомо, бізнес в першу чергу робиться для заробляння грошей. Як ти вважаєш, наскільки важливим є цей культурний вплив? Що важливіше? Заробити більше грошей чи більше вплинути культурно? Так, я думаю, це дуже класне питання. Дивись, я досить рано почав займатися різними якби бізнесами і активностями, і насправді одною з перших речей для мене було створення громадської організації. Я заснував громадську організацію, яка називалася «Інтернет-ініціативи», і вона була покликана займатися такою інтернет-просвітою, та розказувати масам різних людей в різних сферах, вчителям, науковцям, медійникам про те, як вони можуть використовувати останні можливості технологій собі на користь. Це студентські часи було, мені було років 18. І кілька років ми займалися різними подіями і так далі. І я створив бізнес, який це був агенція інтернет-маркетингу. І висновок, до якого я дійшов, що корпорація або бізнес – це інституційно найефективніша форма зміни світу. Тобто, якщо в тебе є бізнес, який розвивається, в якого є там якісь акції, які можна використовувати для приваблення найкрутіших талантів, який заробляє гроші, з часом такий бізнес зможе створити більше добра для світу, ніж, умовно кажучи, громадська організація, яка була розпочата з такою ж ціллю. Але, як на мене, знаєш, от ти говориш, основна ціль, ну, ціль бізнесу – це все-таки заробляти гроші. Як на мене, ціль бізнесу – це створювати цінність. І коли бізнес створює цінність, він в результаті заробляє гроші. Ціль компанії Apple – не заробляти гроші. Ціль компанії Apple – створювати класні продукти, які роблять людей більш ефективними. Завдяки того, що вони успішно досягнуть цієї цілі, вони заробляють багато грошей. І це важливий такий нюанс, але це такий сувомислення. І коли я думаю про якісь речі, як мені проходять ідеї, я бачу якісь речі, елементи у світі, які мені не дуже подобаються. І я починаю думати про те, як це змінити, як зробити це, як покращити це. Але я починаю про це думати в форматі того, який є шлях корпорації до цього. Як зробити бізнес, який буде це покращувати, який буде на цьому заробляти гроші.
Тому, ну, ось така от відповідь на це питання. Знаєш, ще один мій хороший товариш, він якось сказав таку фразу, що слава, влада і гроші – це три речі, які ніколи не зроблять тебе щасливим. І для мене було цікаво от поєднання саме цих трьох речей, таких, це як такий, ну, для айтішників це як такий, якісь базові вектори, такі орти, так? Що можна, в принципі, багато чого в світі описати за рахунок слави, грошей і влади з точки зору людських мотивацій. Так от, вони ніколи не зроблять щасливим, але що може зробити щасливим, що, мені здається, має бути, ну, ціллю, не знаю, можливо, сенсом життя для когось, та? Це використовувати ці славу, гроші і владу для того, щоб робити світ кращим, для того, щоб змінювати світ в тому напрямку, в якому конкретно ти вважаєш, що він має виглядати краще. І мені здається, це є модель поведінки для всіх людей. Тому гроші разом із славою і владою – це один з інструментів для того, щоб здійснювати цей культурний або, ну, просто вплив на світ. Окей, дякую. З культурним твоїм бажанням імпактувати на суспільство зрозуміло. Підкажи таке питання, воно і прозвучало у нас в коментарях, я трошки розширю його. За час, поки існує наш проект, багато стартаперів у нас було. І, наприклад, Дмитро Запорожець, засновник GitLab, говорив про те, що ціль їх компанії – це вийти на IPO. Лаша Антадзе з Shelf Network казав, що їх ціль – це екзит, тобто продатись іншій, більшій компанії. У понеділок ми спілкувалися з Ольгою Гуцал, і вона говорила про автобукінг.com як стартап, який переріс в більший бізнес. Навпаки, Марина Авдєєва говорила, що кожен бізнес повинен перетворитись навпаки у стартап, і от нещодавно створила EasyPeasy технологічну компанію зі страхування. Яка мета є у PetCube? Яким ти бачиш кінечну ціль? Слухай, ну, я власне, ця мета у нас сформульована в нашій місії. Під'єднати тварин до інтернету і дати їм голос. Так? Тобто, ми хочемо, щоб кожна тварина мала вихід в інтернет, мала канали комунікації так само, як їх мають люди вже давно. І ми хочемо, щоб за допомогою цих каналів, за допомогою технологій, які ми на них використовуємо, люди навчились краще комунікувати з тваринами, щоб ми навчились їх розуміти. Тварини для багатьох із людей є важливим членом сім'ї. І без іронії, без лапок, і ті з нас, у кого є тварини, вони знають, про що я говорю. Також ставлення людей до тварин в якомусь сенсі показує і попередньо визначає ставлення людей до інших людей. І це надзвичайно важлива сфера життя для майже половини населення в багатьох країнах світу. І те, що ця сфера досі ну, так відстає від технологічного прогресу, це абсолютно дивно і неприпустимо. Тому для нас це ціль. Для нас дуже кайфово було б одного дня прокинутися і мати, пішовши на роботу, мати здатність почати щось у Фейсбуку своїм собакою. Та? Або дізнатися про те, що котові треба ліки на рік раніше, ніж тобі би це сказав ветеринар. Такого плану речі, як на мене, дуже важливо. І як відбувається трансформація компанії твоєї? Тобто ти розповідав, що починалось все з Arduino, з двома моторчиками та лазерної указки. І зараз, наскільки я розумію, праця більше в аналізі даних та зборі даних з тварин та якихось рішеннях зі штучним інтелектом, так? Так, насправді ми не так багато робимо зараз роботи, яка стосується другої частини цієї місії. У нас зараз працює ну, досить проста, такий простий класифікатор нейромережі, яка розпізнає котів, собак, людей, гавкання і м'явкання. Справді, з м'явканням було досить складно.
тому що зібрати датасет хороший по м'якуні не просто. Ну, зробили свій софт для того, щоб лейблити цю інформацію і так далі. На наступний етап зараз в процесі бета-тестування це функція відслідковування активності тварини впродовж дня і виявлення аномалій в цій активності. І наступним кроком буде виявлення конкретних патернів. Знову це буде через лейблинг даних, та через такий supervised learning, коли ми будемо бачити, окей, цей кіт там чухається, цей собака нахиляє голову, цей собака кульгає і так далі. І за такими патернами, навчивши камери розпізнавати ці патерни, можна буде з часом казати, окей, у цієї тварини там є підозрювання на таке-то захворювання, або цей пес реально божеволіє в день, тому що ти його не вигулюєш, чувак, іди вигуляй свого собаку. Ну, такого плану речі, такі рекомендації давати. Але це якби такий роудмеп для того, що стосується саме розуміння мови тварин. А те, чим зараз активно компанія займається і куди йде там 90% наших зусиль, це два аспекти. Один аспект, він стосується того, щоб під'єднати якнайбільше тварин до інтернету. І ми запустили цей недорогий пристрій PetCubeCam. Дуже багато працювали для того, щоб зробити його саме доступним, щоб він коштував лише $40. І також чимало зусиль йде в напрямку маркетингу для того, щоб ефективно конкурувати з іншими камерами, в тому числі на Амазоні. І там є чимало речей, які є задачами програмістів. Наприклад, вчора я вивів таке типу функціональне визначення формули залежності прибутковості від вартості пристроїв і деяких інших показників. Це було типу квадратичне рівняння, і для того, щоб знайти в нього максимум, я похідну. Тобто я подумав, блін, це ж прикольно, що знаєш, похідні і знання, якісь базові матаналізу, стають в нагоді в чисто фінансових задачах. То я для себе це несподівано відкрив. Такими речами ми займаємося, які значно більш тривіальні, але якраз приклад і те, про що я говорив, воно стосувалося того, що є певна довгострокова візія. І один напрямок стосується, як зробити недорогі камери, як зробити їх правильні в правильних категоріях і продати їх багато на всі світові ринки. Друга частина стосується того, яке має бути програмне забезпечення для цих камер. І навіть до етапу цього аналізу даних там є дуже багато чого можна зробити. Наприклад, у нас є такий сервіс PetCubeCare, який зберігає відео з камер у хмарі і дозволяє їх потім переглядати людям. І люди за цей сервіс платять щомісячну підписку. У нас є другий сервіс, який називається VetChat, чат з ветеринаром, який дозволяє просто зі свого телефону в будь-який момент поговорити, порадити з ветеринаром за порівняно невеликі гроші. Це також два сервіси, які ми зараз розвиваємо. Ми думаємо, як розвивати ці мобільні додатки і так далі. Тут досить багато роботи і такої і продуктової, з точки зору того, як має виглядати цей продукт, і саме просто роботи інженерів, програмістів. Тому, якщо раптом хтось хоче працювати в PetCub, пишіть нам на пошту. Дякую. Буквально хвилинка у нас залишається, тому останнє питання тобі задам. Ти казав, що про три особливості українців – це широкий профіль, низька вартість та креатив. На мій погляд, дві з цих трьох речей пов'язані з освітою. Власне, наскільки мені відомо, ти закінчив прикладну математику. Як технічна освіта допомагає тобі в бізнесі, власне, і що ти порекомендував би молодим людям здобувати вищу освіту, чи як взагалі навчатись у сучасному, швидко змінюючомуся світі? Так, дякую. Це чудове питання. Я супер задоволений своєю освітою з прикладної математики в Київській політехніці. Освіта це одна з тих речей, яка мене сильно дійсно визначила і повпливала на життя разом з батьками і разом з
участю чи моїм членством в Пласті. Є така українська скаутська організація. Вона також чудова і розвиває, скажімо так, більше для шкільного віку, розвиває ті вміння, які в школах зазвичай не розвиваються. Це та, типу, батьки, сім'я, Пласт і університет. Це, напевно, три такі речі, яким я найбільше зобов'язаний тим, хто я є зараз. Як на мене, вища освіта важлива тим, що вона формує мислення, формує моделі мислення, які в першу чергу потім несвідомо використовуються для вирішення найрізноманітніших життєвих задач, від того, типу, не знаю, там, яке житло вибрати, там, чи який телефон купити, до бізнесів і якихось інших дуже важливих рішень. І знаєш, я дуже багато чую ось такого, типу, ой, я там вчив матриці, навіщо мені це множення матриць, мені ніколи в житті не пригодилось. І я вважаю, що це, ну, така недалека позиція, тому що це все одно, що сказати, я вчора пішов там, типу, жав 70 кілограмів від грудей, і мені в житті, в принципі, ніколи це не пригодилось, ніколи от не довелося жати нічого. Ну, ми ж не для того ходимо в спортзал, щоб конкретно ці вправи в житті, ми тренуємо м'язи. Так само ми в університеті тренуємо наше мислення, наш мозок, нашу свідомість. І тому, так, я всім рекомендую старатися отримати найпотужнішу освіту, яку ви можете, а використати просто фанатично ті роки, які у вас є на навчання, ніколи не зупинятися вчитись. Я, наприклад, зараз з дівчиною, вона також закінчила прикладну математику. Ми дивимося там під час обідів лекції Андрія Карпаті про convolutional neural networks, у нього є з Стенфорду 2006 року, ну, про computer vision, по суті. Тому ми такі двоє гіків, але ми якби продовжуємо дивитися, це, ну, просто тому, що це цікаво. Так, мені здається, також є така досить нова ідея для мене, що, виявляється, магістратура не є обов'язковою. Тобто, я коли вчився, я думав, що мені треба обов'язково зразу після бакалаврату йти в магістратуру, але можна по-іншому. Можна закінчити бакалаврат, піти попрацювати, пожити трошки своє життя, зрозуміти, що вам ближче, і потім через якийсь час значно усвідомленіше зробити вибір магістратури і, можливо, навіть поїхати в якийсь університет вчитися за межами України. І життя за кордонами, навчання, спілкування з людьми з інших культур, це також дуже корисно. І теж рекомендую пожити за кордоном якийсь час і попрацювати там рік-два, і ви значно краще зрозумієте себе і свою країну, і свої можливості, і свої переваги. Дуже дякую, Ярославе, за твій час сьогодні. Насправді так вийшло якось випадково, що у нас серія заходів про Україну сьогодні з тобою. Наступної середи ми поговоримо з Олександром Краковецьким про штучний інтелект та його стан в Україні. І 10 грудня поговоримо з Володимиром Усовим про майбутнє українського космосу. І думаю, що буде дуже цікаво. Світі. Я дякую тобі за те, що організовуєш ці події. Як на мене, надзвичайно цікаві доповідачі. Я, ну, був учасником події з Робертом Зубріним і Дмитро Запорожець, і інші люди, яких ти називав. Це фантастика. І я думаю, що всім, хто фоловить цей канал, просто, щоб тобі вдається такого калібру людей приваблювати сюди. Дуже дякую. Сподіваюся, що після карантину буде змога поспілкуватися і офлайн. Дякую. Обов'язково. Дякую всім. Щасливо. До побачення.